гарний підносик, а на підносі ви хочете, щоб була пляшка горілки, там закуска, так далі. Це пляшка горілки, це кебаб. Це кебаб пляшка горілки. Що ти хочеш? Це дуже багато пляшка горілки. Дві пляшки горілки їм поставили. Це мало. І два голубці. Бажаю тобі щастя, радості, слова і побільше вам бабла. Але ми бабли і капусу крали, яке тут буде бабло. Не знаю, яке буде. Дима, я ще зараз щось придумаю. Кручу, пан, іди за речем нормальним. Здебаємо на він. Ти кручу, пан. Коротше, ти сам нас четверо. Будемо щось рішати. Це опер вірне цей. Ладочку п'янки. Може номер підвашується. Ти зараз не зігається, то ти сам. А мені щоб вони склалось у їхній молодій сім'ї так, як вони хочуть. Їхні заповітні побажання, мрії, щоб вони світили свій щастя тільки від Бога один на одного. День вашого весілля так склалось у нашого другого день народження. І ми хочемо привітати його день народження. По-різному розуміється слово. Головне, щоб він був здоровий. Все, все вам найкраще. Ваші молоді сім'ї і тобі, Боже, все вам найкраще. Свято Богдана, народження! Свято народження, Богдана!